Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Міністр спорту Росії Олег Матіцин потрапив під жорстку критику вболівальників після слів про те, що головними завданнями його відомства є підготовка до обороноспроможності та дитиноспроможності країни, чиновника звинуватили у відвертій мілітарізації сфери, а також запідозрили в неадекватності. Зазначає обозріватель. Три основні завдання, які має вирішувати спорт: перше обороноспроможність країни. Її громадяни мають бути сильними, морально та фізично підготовленими. Друга працездатність громадян, які певною мірою зможуть реалізувати інтелектуальні здібності та професійні якості. Третя дитиноспроможність у здорових людей народжуються здорові діти, заявив Матицин в інтерв'ю пропагандистському телеканалу Матч ТВ. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Читачі порталу Sports.ru порадили міністру вивчити визначення спорту. Також уболівальники поцікавилися, чому російські атлети в такому разі не воюють в Україні. До речі, кількість завивин пана міністра відповідає кількості завдань. Походу скоро настануть темні часи, раз вже людина з Держдуми так прямо говорить, психозу, якому немає кінця і краю. А я завжди наївно думав, що перше завдання це здоров'я людей. Жах, яке жмарення. Він говорить, це і є мілітаризм, тоді чому спортсмени не на фронті. У сьому світі спорт це розвиток здоров'я людей, у нас підготовка до війни, дитина спроможність, котрий день вони видають крінж про юнок, як курок на сушок, пишуть у коментарях. Також нагадаємо, що міністр спорту Росії Олег Матицин видав марення про те, що іноземні спортсмени зараз плачуть від того, що не мають змоги приїжджати до Росії та брати участь у змаганнях на території РФ. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.